Ранок середи. Доповнюємо новинами. У студії Олена Киміняш і Ольга Рибак. Вітаємо. Заборона розміщувати МАФи у Хмельницькому незаконна. Таке рішення міської ради обмежує конкуренцію між підприємцями, бо існуючі нині МАФи працюють безперешкодно, а нові не можуть зайти на ринок через табу влади. Про це повідомив заступник начальника обласного тервідділення антимонопольного комітету Роман Примуш. За його словами, антимонопольний комітет рекомендує міським депутатам переглянути рішення про заборону встановлення нових МАФів, адже такі дії розцінюються як порушення закону про захист економічної конкуренції. Вивіски українською та без помилок, а ще не більше 3 квадратних метрів. В обласному центрі взялися впорядковувати розміщення реклами на фасадах будівель. Зокрема, виконком затвердив правила розміщення рекламних вивісок. Регулюватиме розташування реклами міське управління архітектури та містобудування. І до 1 липня її мають впорядкувати. З подробицями Дарина Денисенко. Розміщення вивісок на магазинах, кафе і кіосках обласного центру потрібно упорядкувати, вважає хмельничанин Владислав. Хлопець каже, засилля яскравих назв та рекламних щитів псує зовнішній вигляд міста, до того ж відволікає увагу. У нас є в місті Хмельницькому одна пішохідна вулиця, яка просто вкрай, можна сказати, по горло завішана цими вивісками. Дуже яскраві і ти їх сприймаєш дуже важко, тому що психологічна яскрава вивіска, так, вона привертає твою увагу, але вона відвертає твою увагу від іншого. Ти можеш йти, задивитися і просто впасти. Такої ж думки і провідний науковий співробітник Хмельницького обласного краєзнавчого музею Сергій Ясюнін. Він переконує, неправильно спроєктовані вивіски руйнують історичні будівлі. Один будинок взяли, наприклад, 3 магазини. І кожен магазин ставить свою рекламу, проводить оздоблення своє, і фактично воно руйнує як і зовні зовнішній вигляд будівлі, так і, звичайно, впливає і на його конструктивні особливості, тому що вікна робляться в двері. Міські чиновники вирішили розпочати впорядкування рекламних вивісок та проспектів з центральної частини міста. До 1 липня, каже керівник департаменту архітектури міста Олександр Чорнієвич, рекламні вивіски мають бути не більше 3 квадратних метрів. Все, що буде більше 3 квадратних метрів, це буде зовнішня реклама. Розпорядженням міського голови буде створена робоча група, яка буде розглядати всі звернення по оформленню паспортів вивіски. В положенні розписано, які мають бути відстані від стін, як можуть букви розташовані, з якого матеріалу може бути. Це може бути і дерево, і камінь, і метал відповідно. А ще реклама має бути винятково українською мовою та не містити мовних помилок. Там, де є розміщені зараз фактично вивіски англійськими буквами, але це не є бренди, відповідно, яким є наданий правовий захист, відповідно, в Україні, який регламентується законодавством, то, відповідно, їх теж треба буде приводити у відповідність, і вони все-таки мають бути написані українською мовою. Якщо після 1 липня вивіски не впорядкують, власників торговельних закладів обласного центру штрафуватимуть. Дарина Денисенко, Віктор Кривий, новини, Поділля-Центр. 2 капітально відремонтованих відділення відкрили у Славутській районній лікарні. В оновленому відділенні детоксикації встановили апарати штучних нирок вартістю понад 5 мільйонів гривень, які рятуватимуть життя 13 жителів Славути і району. Зробили ремонт і у відділенні невідкладної допомоги. В мікрорайоні Сонячний у Славуті також відчинила двері амбулаторія сімейної медицини. Майже 250 тисяч гривень на ремонт приміщення надійшли з держбюджету, ще 49 тисяч гривень з міської скарбниці. Цьогоріч в області запланували будівництво 27 амбулаторій сімейної медицини. Благодійний кінопоказ для дітей влаштують у Кам'янці-Подільському сьогодні. У міському кінотеатрі «Сінема» покажуть сімейну комедію «Пригоди Паддінгтона-2». Безкоштовно подивитися її зможуть діти з особливими потребами, позбавлені батьківської опіки, а також діти учасників АТО. Подібного в Кам'янці-Подільському ще не було, запевнив організатор благодійного кінопоказу Богдан Закордонець. Це безпосередньо вперше, до цього такого досвіду в нас в місті не було. В одному із дописів на Фейсбук жіночка повідомляла, що в неї дитина інвалід і фактично немає куди сходити, немає ніяких заходів. Просто з Кам'янці нічого з цим робити. І от вирішив виправити ситуацію. Подивитися фільм можна буде о 10, 14 і 16. І це тільки початок середи, нехай вона буде вдалою.